сьогодні у випуску. Ананіїв гучно і яскраво відсвяткував День міста. Четвертий етап обласних змагань «Трофі Одеса-2015» пройшов в Ананіїві. Творчий вечір Віктора Пшеничного. Жителі і гості Ананіва яскраво і змістовно відзначили 262-ту річницю заснування міста. Заходи, приурочені саме до цього дня, проходили в місті протягом усього тижня, що передував свято. Свої творчі виставки та звітні вечори присвятили місту місцеві художники, співаки та композитори, майстрини та юні таланти. Лейтмотивом цих заходів було відображення історії міста в картинах, віршах і піснях, присвячених Ананіву і людям, що творять його історію. А в суботу зранку, після святкового молебню про місто в храмі Олександра Невського, святкування перенеслись на площі та у парки самого Ананіва. Так, на площі Перемоги проходила виставка техніки, яка брала участь в четвертому етапі автораллі «Одеса-Ананів-2015». Таким чином, джипери вирішили привітати Ананів та його жителів з Днем міста. Після урочистого старту вони дружньо вирушили підкорювати бездоріжжя Ананівського району. А в міському парку вже розпочались офіційні урочистості. Ще зранку саме тут волонтери та небайдужі мешканці міста організували благодійний ярмарок по збору коштів мобілізованим від Ананівського району землякам. Свої експозиції городянам і гостям демонстрували районний будинок дитячої творчості і бібліотеки міста. Супроводжували свято два духових оркестра. Окрім державного гімну, пролунав і гімн Ананіву у виконанні недавно померлого заслуженого працівника культури України, почесного громадянина Ананіва Юрія Дембицького. За вагомі внески в розвиток міста та з нагоди його дня народження грамотами голови обласної ради та Ананівської міськради було нагороджено окремих підприємців міста, депутатів міськради, працівників комунальних служб та переможців у номінаціях меценат, лікар, вчитель, спортсмен, волонтер. Не залишилися без уваги і юні таланти Ананіва. Підводячи підсумки року, міський голова Ананіва Павло Маковецький виразив надію на гарне його майбутнє. Я думаю, що цей рік війде в історію як рік такий славний рік, незважаючи на дуже таку складну ситуацію в нашій державі. Я хочу привітати наших жителів міста і сподіваюся, що далі буде більш цікавіше і буде продуктивніше 263 рік. А серед тих, хто своєю щоденною працею вносить вклад в сьогоднішнє і майбутнє міста, були і ті, хто цього дня отримував нагороди. Дуже приємно, що все-таки в останнє час город став зовсім другим, більш солідним, таким от похожим на город. Хороші взаємовідносини людей, доброта, ну, должно все вот это приумножаться. И самое главное сегодня, чтобы мы этот город сохранили, чтобы он жил, процветал дальше. Представники старшого покоління ананівців щиро вболівають за рідне місто і готові докладати ще більше зусиль задля його процвітання. Ми старожили города, я отношусь к ним. Ми дуже любимо свій город Ананів. Ми надіємося і думаємо тільки над такими питаннями, як підняття його ресурсу за счет молодежі, за счет учебних заведень, які у нас сьогодні є. Ми надіємося, що нас Ананів буде підніматися. Ініціативи старшого покоління вже підхоплює молодь. На думку цього молодого депутата, турбота про добробут міста повинна бути справою кожного його жителя. Я вважаю, що кожен житель нашого міста має сидіти за чистотою і порядком в нашому місті. І кожен має приложити свої зусилля, щоб наш міст процвітав. А на головній сцені прославляли рідне місто маленькі та дорослі артисти. Велика концертна програма складалася з виступів творчих колективів районного будинку культури, ансамблів та окремих солістів сільських клубів. Приїхав привітати ананівців і танцювальний колектив «Балтська зірочка» сусідньої Балти. Крім того, працювали різноманітні атракціони та каруселі. Спеціально до свята в місто приїхав і цирк на воді. Таким яскравим та видовищним свято видалося завдяки спонсорській підтримці підприємців міста. А у головного спонсора свята є плани на майбутнє не лише міста Ананіва, а й району в цілому. Будущее Ананівського району вже в хороших дорогах і створення робочих місць, так много більше. У мене вже працює в Ананівському районі 232 чоловіка. Я хочу приумножити создание рабочих мест. Ну, как минимум, человек 70. У меня этого есть в плане в ближайший год. Свій внесок у святкування Дня міста внесли й футболісти. Відбувся обласний турнір жіночого міні-футболу на Кубок мера Ананіва і дружня зустріч футбольних команд Ананіва і Кодими. А увечері на городян чекали великі масові гуляння. Заключним акордом свята став святковий феєрверк.
пожалуй, самым ярким и эмоционально насыщенным в программе празднования 262-й годовщины Дня города стали областные соревнования «Трофи Одесса-2015», четвертый этап которых проходил именно в Ананьеве. Организаторами такого необычного трофи-рейда выступил спорткомитет Одесской областной государственной администрации, а участие в нем принимали как профессионалы, так и любители с 8 областей Украины. Участники разместились в палаточном лагере на берегу реки Телигул. Проходили соревнования в 2 дня. Суть соревнований заключается в чем? В том, что они после торжественной части, после торжественного старта, который будет прямо из лагеря, здесь на реке Телигул, уйдут на суточную гонку. То есть в течение этих суток они должны будут взять количество точек. Собственно, это ориентирование, спортивное ориентирование только на автомобилях. И в данном случае не скорость определяет, как говорится, победителя, а определяет прежде всего умение думать, умение преодолеть препятствия, ну и, конечно, в третью очередь это скорость, то есть тот, кто быстрее возьмет все эти точки. Следует заметить, что для небольшого городка уже сама выставка техники, которая участвовала в соревнованиях, стала событием. Все желающие могли не только рассматривать необычные автомобили и видавшие виды квадроциклы, но и посидеть в них, сфотографировать. А сами спортсмены охотно рассказывали и о машинах, и о своем увлечении. Для семейного экипажа отца и сына Анниковых такое занятие стало частью их жизни. Ну, это отдушина, это получить удовольствие, пообщаться с людьми, испытать себя. Ну, то есть, больше хобби, отдых, развлечения, вот. Ну и преодоление, конечно, каких-то трудностей. Машина именно этого экипажа вызывала особый интерес нестандартным видом и имеет свою историю. Машина Toyota Hilux Surf. Вот в результате всяких разных преобразований превратилась в спортивную машину. То, что вы видите сейчас. Да. У посетителей выставки возникало немало вопросов относительно стоимости содержания техники, которая постоянно поддается как физическим, так и природным испытаниям. Ну, как вам сказать, к сожалению... Мы стараемся, чтобы она была бюджетной, да, потому что да, спонсоров нету. Все своими силами. Все своими силами, да, своими руками, ночами бывает... Занимаемся крутим, ремонтами, да. Крутим гайки. Как сознались спортсмены, каждый из них пришел в трофи своей дорогой. Кто начинал с папиного гаража, а кто-то с пристрастия к технике. У папы был УАЗик. Ночью выкатили со двора толпой, прокатили метров 100, завели и текать, чтобы не слышал. И там по оврагам, по буеракам. К утру вернулись, закатили втихаря. Все. Самое простое, самое элементарное, купили один квадроцикл на двоих. Просто хотели мотоцикл спортивный, но из-за того, что родилась дочка, жена запретила. Поэтому взяли 4-колесного, купили один, было мало. Взяли второй, катались, было мало. У нас есть третий, это наш кум, мы его подбили, взяли третий. Катались, мало. Начали искать движение 4x4. Попали в эту струю, понравилась первую гонку, покатались. Очень интересно, куча адреналина, куча знакомств новых, полезных. Приятные общительные люди, и вот втянуло. Ну, а ожидания такого вида состязаний у всех были одинаковыми. Удовольствие, хорошая дистанция и победа. Здесь, на площади, состоялось торжественное открытие соревнований. Дети школы-интерната приветствовали необычных гостей и от имени мэрии горожан вручили им каравай как символ гостеприимности. После торжественного старта все участники гонок общей колонной под дружные сигналы клаксонов сделали круг почета по городу и тут же приступили к первому этапу соревнований – форсированию реки Телигул. И хотя на первый взгляд реку можно было перепрыгнуть, она не пропустила без борьбы и испытания на мастерство ни один автомобиль и квадроцикл. Сухим или чистым не осталось. Никто. В одном из экипажей форсировал реку и городской голова Ананьева. Но и эту машину Телигул не пропустил просто так. А дальше участников трофи ждали озера и песчаные карьеры, обмелевшие реки и труднопроходимые места и полное бездорожье Ананьевского района. Целые сутки шли состязания на выносливость и мастерство. Уставшие, грязные, но счастливые все возвратились в лагерь живыми и здоровыми. А сам город и его люди оставили приятное впечатление у спортсменов. Впечатление самое лучшее. Знаете, во-первых, начиная с того места, где был базовый лагерь, да, мы здесь были под покровительством мэрии, да, нас охраняла милиция и под, можно сказать, Божьим покровительством. Вот этот крест такой символичный, и можно сказать, что здесь нам было хорошо. Вот. Это первое. Второе соревнование. Соревнования удались. Во-первых, было немного поломок, они были, это нормально, да. Были результаты,
И, как сказал мэр, мы третий, кто попытались форсировать реку Тилигул или Тилигул? Тилигул. Тилигул, да? Да. Первый был Суворов, потом пробовали там фашистские войска и утопили здесь танки. Но мы форсировали. И в одной из машин, в одном из экипажей был мэр. Сам лично Павел Ильич преодолел эту реку. Да, за что он вручил особый приз тому экипажу, который его перевез на ту сторону. Как отметили сами спортсмены, в этом жестоком мире такой экстремальный спорт служит отдушиной и местом проявления наилучших человеческих качеств. Надо отдушина, и люди отдыхают здесь. Причем здесь такой вид, если кто-то застрял, и ты мимо проедешь, то через 20 метров, найдя другую точку, там, глубокая, она может быть по шею, там где-то в воде, в болоте, в каком-то, ты застрянешь. Если ты тому не поможешь, он тебе не поможет. Поэтому мы все друг друга знаем по именам, по кличкам, по каким-то никам. Мимо никто не проезжает. Тут такая взаимовыручка, взаимопомощь, такое вот плечо. В любое время дня и ночи, в обыденной жизни, кроме соревнований, мы... По заключению и организаторов, и участников трофи «Одесса-Ананьев-2015», данный этап соревнований прошел успешно и вполне оправдал свое условное название «Шумел камыш», так как камыша в Ананьевском районе оказалось действительно много. Творчий вечір Віктора Пшеничного з піснею по життю відбувся в Ананіві напередодні Дня міста. В районному будинку культури привітати ювіляра зібрались рідні та друзі, колеги по роботі та шанувальники таланту співака, композитора, педагога. Майже 40 років Віктор Іванович професійно займається музичною творчістю. Високо цінують його внесок в культурне життя міста не лише учні, а й городяни. На таких людях, як Віктор Іванович, Ананів тримався і буде триматися. Я дуже вдячний долі, що такі люди є, і вони не переводяться в місто Ананів. Ми славні їм за це. Майже у повному складі прийшли привітати Віктора Пшеничного і його колеги за основним місцем роботи – педагоги школи-ліцею на чолі з директором, де ювіляр викладає музику. Сьогодні свято. Свято не лише в нашій школі, свято в нашому місті та й в цілому в районі, оскільки Віктор Іванович Пшеничний сьогодні творчо звітує. Йому є що, скажімо так, піднести своєму глядачеві, своєму учневі, своїм колегам, своєму широкому загалу, оскільки це людина талановита. Свідченням таланту винуватця цієї події є десятки пісень та інших музичних творів, написаних Віктором Пшеничним. Дипломи та інші нагороди, які постійно здобувають організовані та керовані ним художні колективи, як в школі, так і при районному будинку культури. Окремі вихованці педагога музиканта саме завдяки йому і розкрили свій талант. Він став моїм вчителем, ще коли я пішов в перший клас. Він допомагав мені завжди реалізувати всі мої творчі наміри. Я йому дуже вдячний, тому що це дуже талановита людина. Він все життя працював над собою, намагався продвинути свій талант. Він дуже гарно співає, грає на багатьох музичних інструментах. Я йому вдячний за те, що він був моїм вчителем і за те, що є у нас в Україні такі люди гарні. Як зауважив сам музикант, не було б нічого цього, аби не підтримка рідних, сім'ї, друзів та колег по роботі. А ті, в свою чергу, підготували для маестро сюрприз у вигляді фотопрезентації «Життя і творчого шляху колеги». Читала вірші, написані для Коганова, помічник, колега і надійний товариш, любляча дружина іменинника. Вона зізналася, що двом талановитим людям жити разом в одній сім'ї непросто. Важко, це тягость, задоволення. У нас сім'я музикальна, ми всі любимо пісню, ми виросли із маленьких наші діти, вони теж люблять співати, це все батькова заслуга, і ми йому за це безмежно вдячні. А сам іменинник мав змогу ще розпевнитися у тому, що його творчість користується попитом широкого загалу жителів міста. Як почався мій творчий вечір, я подивився на нашу актову залу, так скажемо, Домі будинки культури. Подивився на людей, які прийшли до мене на моє свято, мої колеги, друзі. І просто люди, які шанують мій талант. То я зрозумів, що я недаром прожив 60 років. Нікого не забув Віктор Іванович, коли дякував за підтримку, співпрацю і увагу. Але на першому місці залишилась найрідніша людина. Дружина – це мій партнер і по життю, і по творчості. Вона в мене пише і музику,
і вірші пише. І вона мене просто розуміє. От завдячуючи її, я маю завжди час на творчість. Підводячи підсумки своїх перших 60 років, ця творчо обдарована людина має плани і на майбутнє. По-перше, підтримувати те, що є вже. Багато є здобутків, у мене багато є недоробок, ще цих доробок пісень дуже багато. Це що касається такої творчості. А що касається школи, теж були плани написати пару таких підручників по музиці, щоб була своя музика, свої слова були, методичні розробки. Цілий вечір на адресу ювіляра лунали вітання, подяки та побажання здоров'я, довгих років життя та успіху на музичному поприщі. А він, в знак подяки, радував своїх шанувальників виступами своїх творчих колективів і своїми особисто. Серед безлічі подарунків була і золота рибка, яка за задумом має здійснити найсокровенніші бажання іменинника.